Нарешті кріпіться в Господі та в могутності Його сили. Одягніться у повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби у піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливості, взувши ноги у готовність, щоб проповідувати Євангеліє миру, а над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже. Моліться завжди в дусі всякою молитвою і благанням. І для того, чуваючи з повною витривалістю, моліться за всіх святих і за мене, щоб Бог, коли уста мої відкрию, дав мені сміливо звістувати тайну Євангелії, якої я посол у кайданах, щоб я говорив сміливо про неї, як мені належить». В цьому уривку Павло говорить дуже цікаво про його розуміння, чим насправді є озброєний християнин. І він дуже багато в цьому невеличкому тексті говорить, власне, про силу і про могутність. Але ці два терміни він розглядає зовсім з іншої точки зору, аніж ми звикли. Він не дивиться з точки зору чи влади, чи фізичної сили, чи політичної. І він говорить про те, що ми мали би одягнутися в повну зброю, але це є зброя Божа. Для того, щоб могти дати відповідь, як каже нам текст, хитрощам, або, іншими словами кажучи, методам диявольським. І він каже, що ми боремось не проти тіла і крові, не проти звичайних фізичних якихось явищ людей, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Розуміння Павла, найбільша наша боротьба, власне, є та, яка відбувається зі злом, яке намагається людину полонити. Тобто для нього оця її боротьба є найважливіша, тому що перша боротьба, яку людина може програти, це боротьба проти зла у власному серці. І якщо людина не навчиться озброюватися, не навчиться бути як воїн готовою, підготовленою, натренованою, тоді, скоріш за все, вона в цій боротьбі зможе програти. І якщо зло її опанує, тоді воно її поведе туди, куди воно забажає. І говорячи про цю зброю, справжню зброю християнина, він каже, тому ви маєте надягнути повну зброю Божу, щоб дати опір і міцно встояти. Тобто він розуміє, що для того, щоб боротися, треба вміти давати опір, треба вміти протистояти тому злу, яке на тебе наступає. І ця боротьба, вона ніколи не є легка, вона не проходить за день, за хвилину, за годину, що це є постійний стан християнина. І він каже, що дуже важливою в цій боротьбі для християн є вміти оперезати себе правдою. Справді, правда чи істина, вона дуже важлива категорія, бо коли ми розуміємо, що є правда, ми її шукаємо, тоді ми можемо її відстоювати, ми можемо бути готові за неї боротися і можемо нею послужити іншим. Далі він каже, що взутися, тобто рухатися потрібно тільки завдяки Євангелії миру. Це дуже цікаво, бо сам вислів Євангелії миру, воно звучить досить цікаво, бо мир – це щось дуже гармонійне, щось дуже цілісне в біблійних текстах. Він наступає, цей мир справжній в біблійному розумінні, тільки тоді, коли все довкола перебуває в гармонії. Людина з Богом, людина зі світом, людина з іншими людьми – це фактично ідеальний стан. І справді для того, щоб досягнути цього миру, людина повинна рухатися, немовби бути взута, бути всередині в цьому Євангелії, не мігти. Але для того, щоб змогти боротися, дуже важливим є щит віри, яким здолаєте всі розпечені стріли лукаво. Це теж дуже цікаво, бо віру ми дуже часто бачимо як щось, що ми приймаємо, над чим ми роздумуємо. Але насправді наша віра, вона здатна нас захистити. Вона є як той щит, яким ми закриваємося від стріл, які летять від злого.
І, в принципі, так, потім вона потребує кожен щит ремонту, покращення, поглиблення, але, власне, вона є та, яка дає відпір для того, щоб ми могли рухатись далі і боротися. Також він говорить про шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже. Слово Боже в даному випадку зображене як такий гострий меч, гострий з двох сторін, такий римський меч, яким відбувалися найбільш жорстокі бої під час нападу. Тобто, коли воїни переходили вже в атаку, тоді вони витягували ці гострі з двох сторін мечі і починали нападати. Тобто, Слово Боже, воно справді може допомогти нам проти злого, коли він нас починає нападати, коли він починає проти нас боротися. І це слово, воно здатне розтинати, розділяти і відкривати, де є правда, а де є обман. Ну і, звичайно, апостол говорить про молитву. Для нього молитва є дуже важливим, скажімо, засобом для того, щоб християнин, людина змогла протистояти злому, бо без неї вона не буде здатна, власне, розділити зло від добра і не буде здатна протистояти. І більше того, він каже, щоб молитися за всіх святих і за мене, щоб Бог, коли відкрив уста мої, дав мені сміливо звістувати тайну Євангелії, якою він себе називає, я є посол в кайданах. Тобто навіть перебуваючи в темницях, перебуваючи в засланні в Римі, апостол Павло все рівно продовжує бути справжнім учнем Христовим, тобто навіть в найгірших обставинах свого життя він намагається проповідувати. І це водночас є і заклик для нас, і можливість, і його свідчення про те, що навіть в найскладніших обставинах, такі навіть як сьогоднішні обставини нашого життя, ми справді можемо бути справжніми учнями Христовими, можемо бути тими, котрі шукають світло, світло його навчання і намагаються це навчання передавати іншим і свідчити іншим своїм життям.